Понад сотню учасників взяли участь у забігу до Дня захисника України у Волновасі, що на Донеччині. Першість у змаганнях здобували представники поліції, військовослужбовці, рятувальники та діти. Як то було, бачила Ольга Дмитриченко. Понад сотню учасників готуються до забігу. Дистанція – 1 кілометр. До початку змагань розминаються. Такий спортивний захід у Волновасі влаштували до Дня захисника України. Виборювати першість прийшли правоохоронці, військовослужбовці, рятувальники та діти. Сьогодні буду відстоювати честь Волновацького відділу поліції, налаштована лише на перемогу та ніяк інше. Артем Шеремета на змагання приїхав із сусіднього Вугледару, служить у поліції. Для мене дійсно цей день надзвичайний, тому що це і релігійне свято, і День захисника вітчизни. Змагатиметься за першість і 69-річний Микола Люборцев. Бігуть поліції, не з воєнкоматом. Я працюю в воєнкоматі, але я їх обіграю. Стартували бігуни на вулиці Центральній. Першими змагаються чоловіки. Тут перемогу здобуває 15-річний Михайло Матусов. Я займаюся боксом вже 9 років. І ми постійно бігаємо, постійно тренуємося. Так що дихання у мене все добре. По тому фінішують дівчата. Перше місце посідає стрілкиня Національної гвардії України Наталя Макарова. Жінка каже, здобуває першість у спортивних змаганнях не вперше. Перед цим тут були змагання з кросфітом, також зайняла перше місце. Переможців забігу нагородили грамотами, кубками та медалями. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.